Літній табір YesCamp – це неймовірний час для ваших діток з 5 до 12 років. 7 щасливих змін по 10 днів. Нова зміна, нова програма. Щодня 9 годин англійської. Іноземні вожаті. Цікаві подорожі в межах Черкас. Розвиваючі ігри та квести. Харчування в ресторані. Подаруйте своїм діткам яскраві враження та емоції, корисні знання. Та знайте, що в нашому таборі панує розуміння та любов.